Буковина у жалобі сьогодні, 20 вересня, у Чернівецькій області провели в останній шлях героїв, які загинули за волю і незалежність України. Зі старшим лейтенантом Олегом Свинціцьким прощання відбулося на центральному кладовищі Чернівців. Солдата Михайла Сермана в останню дорогу провели в селі Кам'яна. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.